служити і допомагати людям, ставлять перед собою мету представники Християнської церкви Воскресіння, що в Бехтерах Голопристанського району. Об'єднуючи громаду дорослих і дітей, вони прагнуть привнести в цей світ лише краще. В новорічно різдвяні свята прихожани церкви Воскресіння приділили велику увагу тим, хто цього потребує. Церква Воскресіння вже вдруге робить благодійну акцію для наших односельчан, для наших приїжджих людей, які приїжджають з сусідніх сіл. Саме в четвер, в цей день, ми вирішили привітати людей з Різдвом Христом від імені Господа. І ми вдячні Богу за цю можливість подарувати радість і веселий настрій у ці святкові дні. Нам це подобається, тому що це життя во Христі, життя в Духі Його. І воно нас наповнює. Оно нас преображает в Его образ. Слава Всевышнему нашему Богу, что Он дает нам возможность, дает возможность раздавать хлеб, раздавать пайки, дарить радость, Библию, календари и гуманитарку вещи, кто нуждается. За все только Ему слава. Благодійна допомога, продукти харчування та речі завжди знайдуть тих, хто сьогодні знаходиться в складних життєвих обставинах. Дякуємо, що така акція є. Спасибі дівчаткам і спасибі біцеркві. Велике вам спасибі, що ви такі активні, молоді, займаєтеся проповіддю про Ісуса Христа. Це треба проповідувати, це треба говорити. Хай Бог дає здоров'я, що ви добре діло для людей робите, для нас усіх, хай вас Мати Божа захищає. Спасибо, що людям допомагаєте, таким бідним, як нам, калекам. Завжди раді представникам церкви і в місцевій лікарні, де щочетверга з місією добра вони там перебувають. Реальні справи, реальні люди. Велике їм спасіба, що вони допомагають нам і підтримують нас, і приходять кожний четверг і скажуть, ось нова людина, яка лікується на терапії, вона ці. Це вже в нас давно лежать люди, які в соціальні, які нікому не потрібні, як то кажуть, а нам усім потрібні, Богу і нам потрібні. Ну і люди завжди допомагають. Велику увагу приділяють в церкві Воскресіння підростаючому поколінню. На честь Різдва на ігровому майданчику, яке було збудовано свого часу церквою в Бехтерах, проведено чудове свято з рухливими іграми та смаколиками. Діти не приховували радість. Вкусно угостили, круті подарки, конкурси. Хочеться вернутися сюди ще. Все було прекрасно. Конкурси, все невероятно і красиво. Дуже хороший праздник. Всіх з Рождеством, і пусть це добро, яке роблять люди, буде вокруг всього світу. Діти відчули радість, праздник, а ми хоч відпочили від домашніх хлопот і клопот. От проблем оцих. Шановні мої друзі, я дуже дякую Богові за це свято, на яке попала, я приїхала з Кривого Рогу. Я дуже вдячна, тут таке помазання, тут така присутність Божа, тут таке свято влаштувала ця церква, цей пастор, яка служить цьому народові, цьому селу. Крок за кроком представники церкви Воскресіння сприяють становленню духовності в нашій області. Коли Ісус Христос жив на землі, Він служив дітям. І він сказав, що не забороняйте дітям приходити до мене. І будьте як діти, бо їх є Царство Небесне. І ми дякуємо сьогодні, що і дорослі, і малі були як діти. Раділи, співали, отримали подарунки. Слава Богу, вони отримали дійсно, по-настоящому пережили Різдво Христове. Христос народився! Народимо Його! Христос!